Дніпровські підлітки Тарас Яїцький та Андрій Сисько розробляють сміттєвого шпигуна. Очікується, що за допомогою цього пристрою можна буде стежити за тим, куди насправді йдуть відсортовані відходи. Хлопці також розробляють розумну екомапу з пунктами прийому сміття. На найбільші з них хлопці запускатимуть шпигуна. У такий спосіб перевірятимуть, чи переробляють відходи. І сьогодні у нас у студії Тарас Яїцький і Андрій Сисько. Хлопці навчаються у Дніпровському ліцеї інформаційних технологій і переймаються проблемами екології. Вітаю вас у нашій студії, хлопці. Скажіть, чому ви зацікавилися темою переробки сміття? Так, ми взагалі з Андрієм саме перероблюємо сміття. І коли ми віддаємо на сортувальні пункти наше сміття, ми завжди цікавилися, чи справді це сміття пророблюється, чи справді воно сортується, і чи справді все настільки екологічно, як стверджують ті самі компанії. Тому ми вирішили створити такий додаток, який би не тільки нам би допоміг це перевірити, а й іншим користувачам. Тому так переймаємося цією темою. А на якому етапі ваша розробка? Зараз вона відбувається на етапі прототипування, тобто ми зараз стоїмо 3D-модель GPS-трекеру, ми зараз обговорюємо архітектуру нашого додатку і ми гадаємо, що після цього ми перейдемо саме до етапу реалізації цього проєкту. Ух ти! Андрію, тоді в мене до тебе запитання. Як виглядає оцей сміттєвий шпигун? Якого він розміру? І взагалі, як ним користуватися? Цей сміттєвий шпигун – це буде GPS-трекер, який буде невеликих розмірів, як флешка, звичайно, який буде ховатися або у банку, або ще якісь сміття, щоб його не можна було побачити одразу. І цей GPS-трекер буде відстежувати шлях і надсилати усі дані. Зрозуміло. А кому належить ідея розробки такого пристрою? Чи це ваша ініціатива? Чи є у вас керівник, який допомагає, чи підштовхує, веде вас ось цим шляхом? Так, звичайно. Ідея взагалі була моєю, але вона була створена у такому самому, можна сказати, інкубаторі. Тобто ми належимо до Київської молодіжної федерації робототехніки, яка нам допомагає з нашими ініціативами та допомагає нам потім шукати спонсорів, партнерів, еко-ком'юніті, з якими можемо потім спілкуватися, які нам потім будуть допомагати з нашим проєктом. Ви вже заявили про свою розробку? На зараз ми шукаємо спонсорів, щоб показати нашу розробку на міжнародних змаганнях з робототехніки та додатків. На вашу думку, кого може зацікавити сміттєвий шпигун? Сміттєвий шпигун може зацікавити тих екоактивістів, які витрачають немало часу на сортування сміття у себе вдома і хочуть бути впевненими, що здають сміття дійсно на переробку, а не на якесь сміттєзвалище. Тобто це у вас такий свідомий підхід, що якщо ми сортуємо сміття, воно має бути переробленим і не забруднювати нашу рідну землю, так і екологію. Хлопці, ви дійсно справжні герої. Я хочу від нашого каналу 9-го вручити вам дипломи Героя Дня. Ось, Андрій, це вам. Тарас, це вам. І велике бажання. Не зупиняйтеся. Успіхів вам, хлопці. Дякуємо.